сьогодні будемо готувати тортик. Угу. Показуйте, як будете готувати. Ми спочатку беремо класик, вже який приготовлений. Купили вафельки такі, так? Готові вже. Беремо черниці джем. Черничний джем. Угу. І виливаємо його. Ні, це мало буде більше. І розмазуємо ложечками. Угу. Сильно не добити, щоб він не ламався. Ще давайте по краям наливай. Треба, щоб пропиталося все. І мажемо ще згущенку. Чого ж? Так, поки вистачить, розмазати. Ще наливаю. Цей і ложечку. Розмазуємо добре, щоб не було у нас, да, таких пустих місць. Тепер ми беремо ще один кожик і мажемо ще одну згущенку, тільки вже шоколадну. Угу. Ось так. Сюди наливаю по краєчках, щоб розмазати добре. Так, мені кажеться, їлі ще треба. Ще треба, щоб не було пустих місць. Туди пусті. Тут. Так. Треба ще один кожик. І мажемо ще джем. І розмазуємо. Так, всі по черзі, да? Так? Джем, потім у нас буде звичайна згущенка і потім шоколадна згущенка. Тепер ми останній коржик чим шоколадом, да? Шоколадну згущенку і прикрасимо трошки джемом. Зверху. Угу. Крапочки якісь поставимо. Все. Ще давайте. Ще? Так.